Перш ніж ми з вами завітаємо до однієї із багатюших туристичних перлин України, спробуйте пригадати, де стоїть пам'ятник Мамонту. Яку назву мала столиця Гетьманської України? Де зберігається коштовне Євангеліє, виготовлене на замовлення отамана Запорізької Січі Петра Калнишевського? Куди примудрився льодовик занести величезні валуни скандинавського граніту 2000 років тому? Так, звісно, мова піде про прадавню українську землю, а саме про Сумщину. 2 роки тому туристична фірма «Світтур» та Інститут туризму Федерації профспілок України втілили на практиці розроблений дипломний проєкт і відкрили новий туристичний маршрут – «Перлини Сумщини». Так уже сталося в нашому вітчизняному туристичному процесі, що Сумщина є все-таки маловідомим регіоном для вітчизняного туризму. Вона знаходиться начебто на периферії туристичного процесу в Україні. Натомість це край надзвичайно багатий, насичений комплексом історико-культурних пам'яток, унікальних історико-культурних пам'яток, визначних природних об'єктів. Тут же Сумщина є батьківщиною великих особистостей, які прославили Україну і цей край у світі. Справа в тому, що дуже мало українців, а також іноземних туристів знають про цей край. Тут, якщо ми зробимо перші кроки в контексті популяризації, то піде вже такий мультиплікативний процес. Один одному почнуть люди передавати і сюди піде вже значний туристичний потік. Другий такий крок – це підготовка туристичних кадрів. Насамперед, передусім, це екскурсоводи, гіди-перекладачі, інструктори з різних видів туризму, а також менеджери, які менеджери сучасний туризм, які змогли б тут організувати туристичний процес на цій благодатній для туризму землі. От. Ще одне таке питання, ще один крок, який, можливо, допоможе значно активізувати, оптимізувати туристичний процес на Сумщині, це розвиток сільського зеленого туризму. Якщо інші види ще дещо розвиваються, почали активізуватися, то про сільський зелений туризм сумчанам поки що, на жаль, сказати нічого. От у цьому відношенні сумчанам може допомогти і Всеукраїнська асоціація сільського зеленого туризму, Державна служба туризму і курорти України, а також і наш Інститут туризму Федерації профспілок України. Більше того, не тільки в плані ознайомлення з нормативною базою, методологічна допомога, інформаційна допомога, а також і популяризація передового досвіду, який вже є в Україні. Зокрема, скажімо, розвиток сільського зеленого туризму у сусідніх із Сумщиною областях – Чернігівський, Полтавський, Київський та інші. За останні 2 роки зроблено дуже багато для розвитку туризму на Сумщині, то історично сталих маршрутів додалися нові цікаві об'єкти. Відкрився на Сумщині і перший центр туристичної інформації. Саме тут туристи буде легко зорієнтуватися і вирішити, куди саме і що саме є бажано відвідати чи подивитися на цій благодатній землі. Наразі центр розташувався у Сумському краєзнавчому музеї в історичному центрі міста, недалеко від знаменитої на весь край Альтанки. Тут полюбляють призначати зустрічі та фотографуватися на згадку. Наш київський журналістський десант, що прибув на Сумщину для оглядин, потрапив до камер місцевої преси та на сайт «Сумщина туристична». І, мабуть, не випадково. Переодягнувшись у подаровані місцевою владою футболки, ми ніби відчули себе сумчанами, відповідальними за рекламування туристичних принад краю. А рекламувати, розповідати та показувати є що. І це не тільки обласний центр Суми з його визначними пам'ятками архітектури, церквами, пам'ятниками, вишуканими вулицями, музеями та мальовничою річкою. Це перш за все дух національно свідомих громадян, які сьогодні повертаються до витоків своєї багатої історії. На її просторах залишили свій слід кочові народи – скіфи, сармати, гуни, готи, хазари,
угри, печеніги, полаці, кримсько-татарські і турецькі завойовники. Утвердили свою славу козацькі ватажки, герої визвольних рухів. Це саме на цій землі панувала козацька держава, а такий близький Глухів став свого часу гетьманською столицею. Два роки назад побував на цій землі, дуже неожиданно для себе відкрила новий мир. Новий мир в лице Сумщини. Да? І зараз я вважаю, що Сумщина – це пріоритет в українському туризмі. Тобто це те, що ми можемо показувати світу. Це не тільки вода і сонце, яким торгують всі країни, а це і культура, і історія, і наше наслідя. І думаю, що... не думаю, а знаю, що кожен місяць по дві групи ми будемо туристів приглашати і відправляти в цей прекрасний край. Свого часу, характеризуючи Гетьманщину, історики наголошували – це окрема частина України, де український народ найдовше перебував у самобутньому економічному устрої, а тому його культурне життя служило зразком національного відродження. Схоже, вони не помилялися. До речі, на Сумщині багато назв, селищ та вулиць, що зберігають саме військові та козацькі звання. Назва рідного села Віктора Ющенка походить теж з того самого довгого переліку військових та козацьких реєстрових чинів і була запозичена від звання Хорунжого. Це згодом, випадково, а може навмисно, назва села втратила букву і зазвучала як Хоружівка. Сьогодні можна вдовольнити свою цікавість і відвідати не тільки школи, де здобував свої знання наш президент, а й походити подвір'ям його та батьківської рідної хати, попити водиці з криниці та поміркувати у затінку дерев про нинішнє життя-буття. Окрасою Хоружівки можна вважати відновлену Свято-Катеринівську церкву і пам'ятник жертвам Голодомору. І хоча до завершення оздоблювальних робіт знадобиться чимало часу та коштів, комплекс справляє сильне підсвідоме враження та пробуджує національну свідомість. Мандруючи Сумщиною, мимоволі хочеться вигукнути: «Любіть Україну, вона прекрасна, дивовижна і надзвичайно мальовнича. І всі ці скарби поруч, і не за 3-9 земель, і мандрувати своєю країною набагато цікавіше». Бо хоча б та сама нова чи новітня історія відома і зрозуміла нам. А тому, милуючись відбудованими храмами та церквами, спрудженими пам'ятниками чи новітними комплексами, ми здатні відчувати гордість і шану до себе, тішитися власною спроможністю до розвитку і позитивних змін. Так, стоючи біля пам'ятника останньому кошовому Запорізької Січі Петру Кальнишевському у селі Постовітівка, пригадуються слова Олександра Олеся: «Хто зберіг любов до краю і не зрікся роду, той ім'ям не вмре ніколи в спогадах народу. Хто зберіг любов до краю і не зрікся роду, тільки той віддав всю душу, все, що міг, народу». І хвала Всевишньому, що Україна й нині має своїх патріотів, спроможних взяти на свої плечі титанічну і виснажливу роботу задля збереження історичної спадщини. Отець Герман при зустрічі з нами влучно зауважив, що дивлячись на відбудований Сафронівський монастир і фотографуючи його принади, важливіше було б показати руїни, з яких він піднявся. Це тепер прочани приїздять до святих місць, шукаючи душевний прихисток, добру пораду та зцілення. Це тепер і самі душі людей постають з руїн невігластва та розпачу. І зовсім неважливо, в яку сферу спрямує свою наснагу меценат, будь то монастир чи церква, музей чи пам'ятник, опікування над дітьми чи благодійний внесок, бо все, що йде на користь та розвиток держави, і є справжній патріотизм. Милуючись добіркою живописних полотен музею, збережених і примножених, розумієш, не все так погано в нашому домі. Є чим пишатися, є заради чого мандрувати, вивчати та пізнавати.
пізнавати оточуючий, такий рідний і знайомий з дитинства світ, його приховані принади та таємниці, відкривати невідомі сторінки історії, пам'ятки архітектури та природи. Тут же, на Сумщині, у маленькому містечку Кролевець, знаному колись неповторними кролевецькими рушниками, можна подивитись на одну із таких природних пам'яток. Зветься вона «Яблуня-колонія». Вік яблуні понад 200 років. Вона займає площу понад 600 землі. Відзначається неперевершеною і ніде не знаною здатністю до самостійного укорінення гілками. Дивлячись на таке чудо природи, не розуміючи, де її материнське гілля, а де прилаштовані діти, усвідомлюєш лише велич природи і цілковиту неспроможність туристичної галузі використовувати це диво задля прибутку. Може, це й не дуже вдалий перехід від патріотично-національної свідомості до бізнесових інтересів, проте туризм – це галузь економіки. І варто пам'ятати, що гроші і прибуток – її основа. Правда кажучи, наш журналістський десант збився з переліку всіх об'єктів, які ми передивилися як за програмою відвідин, так і подорожніх експромтів. Але це слугуватиме тим самим мотивуючим поштовхом для подальших мандрівок і глибшого знайомства з коштовним намистом Сумщини.